Анастасія Литвин сьогодні у нас у студії, це ведуча новин телеканалу «Правда тут». І тепер дивіться, увага, вона приносить людям не тільки позитивні і найактуальніші, і взагалі свіжі новини, а ще й квіти до нашої студії. Доброго ранку! Привіт! Нарешті дочекалися тебе у нашій студії. Ми продовжуємо нашу серію спілкування і пізнаємо глибше наш новинний світ на «Правда тут». Дуже раді тебе вітати. Я теж дуже рада тут бути. І я завжди намагаюся приходити особливо, якщо це не зима, із квітами, бо квіти мене тішать, я впевнена, що вони тішать і вас тут потішать. Так. Як мінімум ароматом. 100%. Ну, на прямі ефіри новин, коли ти будеш виходити в ефір, ми тобі теж квіти принесемо, щоб вони тебе надихали. Будь ласка. Кожного випуску будемо носити. Добре. Настя, як так сталося, що ти пов'язала своє життя з новинами? Ой, ну це, мабуть, ще батьки мені розповідають, і рідні розповідають, що я коли ще була маленька, я не дуже була галаслива, але коли я чула, що хтось десь спілкується, там, в сусідній кімнаті або в будинку, так, я завжди затихала. І ну, таке враження, що навіть нагострювала свої вуха. І мені завжди, а вже потім вже в свідомому віці, я розуміла, що коли хтось додому приходить, я завжди перша маю вибігти і знати все, що відбувається в будинку, абсолютно. І далі, коли ми десь ходили гуляти, я завжди звертала увагу, хто що говорить, і навіть любила підслуховувати. Клас! Нічого собі, інсайти! Так, мені здається, що з того моменту от почалося, навіть не почалося, зараз я усвідомлюю, що це була жага до інформації. Зараз я не уявляю жодного свого дня, навіть не просто без новин, а без інформації будь-якого роду. Але у нас, ти знаєш, зараз наразі дуже насичене інформаційне поле. А журналіст повинен, ну так, знаєш, різко фільтрувати інформацію, тому що щось корисне для глядача, а щось це, ну, взагалі ні про що. От як тобі вдається ось саме так корисно фільтрувати інформацію? Ну, по-перше, я намагаюся обирати той вид інформації і ту інформацію, ті події, які не вносять якийсь розбрат в суспільство, вони є більш об'єднуючими, вони є мирними, і вони навпаки несуть якийсь позитив. Тобто, я навіть мрію, щоб колись новини стали максимально позитивними. Зрозуміло, що там відбуваються якісь події там негативного характеру, якісь там підвищення там цін, зменшення пенсії, всяке таке, але все рівно цієї інформації має бути максимально менше і більше того, що надихає. І я дуже сподіваюся, що колись випуски новин, вимикаючи їх, ми будемо не засмучені думати, боже, як жити далі, а ми будемо надихатись новинами. Знаєш, коли я почала свою кар'єру у новинному світі, «Правда тут», я багато чого переймала від тебе. Дійсно, дивилася і вчилася. Розкажи, як ти відточила цю свою майстерність ведення, дикції, написання новин? В чому твій секрет? Секрету ніякого немає. Ну, абсолютно немає ніякого секрету. Я трошки розкажу, як взагалі виник телеканал «Правда тут». Це був 2013 рік, і тоді якраз був вже такий, починалася революція гідності. Так. І наш засновник Іван Гришин, ну, перша революція гідності, це був перший такий апогей абсолютної дезінформації, просто ця брехня, вона кишіла, вона різного роду дезінформації, брехня, це було на рівні і найвищому, і починаючи там села, селища, містечка. І от, ну, телеканал «Правда тут», він заснувався в місті Вишневому, і тоді в Вишневому теж був свій такий міні-майдан, і я пам'ятаю, як Іван, наш засновник, він був настільки обурений тим, що така неправда, і він тоді його це спонукало заснувати просто інформаційно. Спершу це була платформа інформаційна, і обов'язково він хотів, щоб в назві була «Правда». Ну і так виникла «Правда тут», і тоді ми зібрали такий невеличкий колектив і почали там знімати сюжети. Це був такий сайт, і на його основі ми там викладали різні сюжети, і потім в якийсь момент Іван запропонував ці сюжети об'єднувати у повноцінні випуски новин. І
Нас не було зовсім набагато. Ну, людей 6, мабуть, разом з Іваном. Ми всі і журналісти, і оператори, і режисери, і сценаристи всім були. І він такий: так, нам треба ведучу, ну ти будеш. Ну, так і почався мій шлях. І я вчилася от просто перед камерою. У мене був дуже маленький досвід. Я там, звісно, закінчила в Карпенка Карого, кінотелекритик. І, мабуть, те, що я 5 років в університеті дивилась безперебійно телебачення, мені це допомогло. Бо я вже приблизно розуміла, як це має бути, але вчилася просто записуючи випуски новин. Клас. І потім, ну, перебираючи, звісно, досвід інших уже таких класних інформаційних програм. Знаєш, от ми говорили про те, що зараз дійсно існує така проблема, що багато негативних новин, багато з телевізорів лунають якихось ДТП, розбій, якісь погіршення. І дійсно, я тебе на 100% розумію, тому що також кожен день через це проходжу і фільтрую цю інформацію, і сама постійно переживаю цей весь негатив, тому що пропускаю через себе. Як тобі вдається трохи ізолюватись, відволікатись від цього негативу, який іде з усього просто інформаційного простору? Знаєш, медійники, ведучі, журналісти, вони трошки лікарі, трошки медики, які вже вони мають такий свій чорний гумор, нотку цинізму навіть. І ми, ну, це є таким, мабуть, склом, яке нас не дозволяє цій новині негативні потрапити там в душу, в серце. Звісно, не без винятків, але, мабуть, да, ми такі трошки цинічні. Угу. Слухай, ну є от таке, знаєш, емоційне питання. Я розумію по собі, коли я почав вести прямі ефіри, я пам'ятаю свій перший ефір. Ти, як журналіст, пам'ятаєш, можливо, сюжет, або самий перший, або той сюжет, який найбільше вразив? От запам'ятався на все життя. Ну, мабуть, це були якісь, ще коли я працювала, ну, навіть не на правді, тут працювала на місцевому телебаченні в себе в Вишневому, ми знімали сюжет про велосипедистів. І я цей сюжет знімала декілька днів. Мені хотіли зробити різні постановки, щоб вони там показали різні трюки. І я зрозуміла, що мені, мабуть, буде дуже важко бути журналістом, бо я такі міні-фільми створю, а не сюжети. Щодо того, щоб зробити якісь репортажі, ну це точно не до мене. Ось, ну це таке, я пам'ятаю. Я сподіваюся, тут зараз цього не буде. Перший випуск новин, це ми знімали в одному ЖК, ми знімали поночі. Я там була з такою зачіскою, а-ля Таїсія Повалій. Клас! І я пам'ятаю, я ніби казочку дітям розказувала. Я досі дивлюсь. Ну, мені спершу колись якийсь момент було соромно, бо я думаю, ну я ж уже ведуча. Ну, як я могла такою бути? Ні. А зараз я дивлюсь на це просто з гумором, бачачи той шлях, який пройдено, я щаслива. З гумором і з ностальгією. Ну, це було романтично. Ми знімали випуски новин ночами в відділі продажів одного із ЖК. І це було, ми знімали по кілька годин. Там. Ну, це було круто. Клас. Величезна команда готує новини. Це журналісти, оператори, режисери монтажу. Дійсно, але відповідальність на тобі, тому що ти обличчя і ти доносиш людям, транслюєш все те, що підготувала величезна команда. Чи відчуваєш ти на собі от таку відповідальність за показ новин? Звісно, відчуваю. Я сама розумію і аналізую, коли дивлюсь там новини колег, що навіть знаючи, що є журналісти, навіть знаючи, що є там редактор, випусковий, продюсер, я розумію, що ту чи іншу новину я все рівно асоціюю з ведучою. Так. Щоб не було. Якщо це якась там негативна новина або не зовсім правдива, я навіть не усвідомлюючи цього, я буду
корити ведучу саме. Тому я навіть намагаюся там, у нас якісь підводки, ми їх записуємо, і я вже навіть по ходу виправляю якісь там слова, які там, може, недоречні, не більш доречні, щоб ну, максимально зробити, як я вважаю, правильну цю новину, щоб мені було не соромно дивитися потім на себе. Угу. Знаєш, хочеться також дізнатися один важливий момент. От ти, як людина, яка безпосередньо в епіцентрі подій, яка створює новини. І знаєш, ми кажемо про те, що новини повинні людям давати надію, після них щоб у людей було бажання жити. Так от, на твою думку, що найважливіше в новинах, аби після них хотілося жити і змінювати наше життя на краще? Мені особисто подобається. Навіть коли я там читаю книги, різну інформацію, мені подобаються такі історії, коли показують шлях людини, яка переживає труднощі. Ну, всі ми переживаємо труднощі. Так. І інколи ми думаємо, що ну все, ну кінець. Але мені подобаються от саме такі сюжети, такі новини, коли показують шлях людини, яка пережила ну, шалені труднощі. А можливо, вона їх навіть і не пережила, але вона дочекалась цієї білої смуги в своєму житті. І її старання вже мають винагороду. І мені здається, ось такі приклади, вони 100% надихають. Так і є, 100%. Кожен канал робить свої інформаційні випуски максимально індивідуальними. Чим відрізняються новини саме на «Правда тут» і чому глядачам варто їх дивитись? Ну от ми зараз трохи змінюємо концепцію. Ми уже з понеділка у нас будуть прямі ефіри. Ми це дуже чекаємо, прям з таким приємним хвилюванням. І наші новини будуть максимально наближеними до людей, в тому сенсі, що вони будуть максимально доступними, зрозумілими, викладеними людською мовою, не мовою там міністерств, не мовою. Не знаю, Офісу президента і всіх інших інституцій, інстанцій, максимально простими, щоб люди виносили і наші глядачі виносили для себе користь. Тобто вони, наприклад, дивились випуск новин, і вони, зрозуміло, мені треба зробити те-то, там, допустимо, там, не знаю, свої, там, щоб перейти там, перевести там свою пенсію в електронний вигляд, чи там свій документ в електронний вигляд, щоб ну, це було максимально прикладний такий вид новин. І от я дуже сподіваюся, що нам це вдасться. Я впевнена в цьому. Так, ми впевнені в цьому. В тебе зараз є ексклюзивна можливість анонсувати дійсно, що ж відбудеться в понеділок, чого ми так вже чекаємо. В понеділок телеканал «Правда тут», випуск новин «Правда тут» переходить наживо. Ми будемо відтепер щонайменше тричі на день проводити новини онлайн. І це велика відповідальність, ще більша відповідальність, якщо раніше ми там могли щось змінити, щось переписати, якось скоригувати. Зараз на це шансу не буде, тому новини будуть такими, якими вони є насправді. І це важливо. Дуже. Так, знаєте, тут хочеться додати. У нашому житті є одна зброя, яка найголовніша і найдієвіша – це правда. А правда тут. Ми ж це вона тут. Так, 100%. Ну, дякуємо тобі за цей чудовий ефір. Ми вже з нетерпінням чекаємо. І я. І я. І ти обов'язково чекаємо вже новин в прямому ефірі, аби ми оперативніше доносили інформацію кожному нашому глядачу. Друзі, аби було таких відео ще більше і ще більше цікавої інформації ми викладали на YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Правда тут» і не пропускайте найцікавіше. І не забувайте про коментарі, лайки та увімкніть обов'язково дзвіночок. Thank you.